Запрошуємо до слова полковника Максима Прауту, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня. Минулої доби обстановка на лінії зіткнення суттєвих змін не зазнала. Основною точкою напруженості залишається Світлодарська дуга. Зараз про це докладніше. Отже, на Луганському напрямку ворог 9 разів відкривав вогонь по наших опорних пунктах, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети різних типів, гранатомети, озброєння БМП та артилерію калібру 122 мм. Обстріли велися протягом цілої доби, 8 з них зафіксовані в районі Луганського, Кримського та Лозового. Ще один раз противник відкривав вогонь з протитанкового гранатомету СПГ по наших захисниках неподалік Майорська. Всього у бік наших військових було випущено 68 мінометних мін різних калібрів та 2 артилерійських снаряди калібру 122 мм. На Донецькому напрямку минулої доби точкою напруженості стало селище Піски поблизу Донецька. Протягом години ворог тричі віддавав обстрілам наші позиції з мінометів калібру 82 та 120 мм, а також з танку. У бік наших військових було випущено 40 мінометних мін різних калібрів та 5 танкових снарядів. Усі 12 ворожих обстрілів наших оборонних позицій були прицільними. Загалом у наш бік було випущено 115 мін та артилерійських боєприпасів. Значна частина застосованого російсько-окупаційними військами озброєння, а саме міномети калібру 120 мм та артилерійські установки калібру 122 мм, заборонені Мінськими угодами. У 6 випадках військовослужбовці Збройних сил України були вимушені відкрити вогонь у відповідь, застосовуючи незаборонену Мінськими домовленостями зброю та БМП. Внаслідок ворожих обстрілів отримав поранення один український захисник. Стан здоров'я постраждалого оцінюється як важкий. Окрім цього, за інформацією прес-центру штабу АТО, в одному з військових підрозділів сил антитерористичної операції виявлено відсутність військовослужбовця, у зв'язку з чим на даний час тривають відповідні пошукові заходи. До інших новин. За підсумками участі у Мюнхенській безпековій конференції, президент України Петро Порошенко зустрівся з представниками засобів масової інформації та висловив переконання, що для запровадження повномасштабної місії миротворців ООН, яка забезпечить повернення окупованих територій під український суверенітет, потрібна лише одна річ – дотиснути Росію. При цьому президент уточнив, що миротворча місія на Донбасі повинна мати серйозні повноваження. На базі навчально-наукового центру міжнародної миротворчої діяльності Національного університету оборони України імені Івана Черняховського розпочато курси логістики в міжнародних операціях з підтримання миру та безпеки та авіаційного радіообміну екіпажів повітряних суден. Слухачі вивчатимуть стандарти НАТО та ООН за специфікою майбутньої діяльності, стандартні авіаційні процедури з урахуванням вимог Міжнародної організації цивільної авіації, виконуватимуть практичні вправи для закріплення теоретичного матеріалу. Також на базі Національного університету оборони України проведено семінар з міжнародного гуманітарного права для військових юристів та офіцерів командної ланки командування сухопутних військ Збройних сил України. Під час семінару його учасників ознайомили з інформацією щодо місії, мандату, діяльності міжнародної організації, специфіки її роботи щодо захисту цивільного населення в Україні та у районі проведення АТО. Крім того, офіцерів було поінформовано про основні принципи міжнародного гуманітарного права. Важливим етапом семінару були практичні заняття з використанням потужностей Центру імітаційного моделювання Національного університету оборони України щодо організації ведення наступальних дій та оборони з використанням положень міжнародного гуманітарного права. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу.